щоденник патріотизму презентував у Черкасах Микола Томенко. Його фонд «Рідна країна» спільно з видавництвом «Генеза» випустив український щорічник 2011 – блокнот-записник для щоденного патріотизму. Нагода – 20-та річниця незалежності України. Заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко вважає, що цей посібник популяризації України допоможе познайомитися українцям з більш ніж тисячою визначних діячів, що творили для України. А ще прочитати 365 цікавих афоризмів та цитат щодо України, оцінити більше сотні об'єктів, які були і є номінантами акції «Сім чудес України». Є у щоденнику і місце для щоденного патріотизму його власника. Я придумав таку банальну просту штуку, значить, яка емоційно, мені дається, довершує слово «діловий щоденник українця», що на кожний день є тут, що я зробив для України. І так ви ж можете дописати, щоб щось запланувати. І як ви цей рік проживете, 20-річчя незалежності, я переконаний, що ніхто не викине щоріч.